творчий вечір «Квіти спогадів» заслужений діяч мистецтв України Юрій Кіцила присвятив пам'яті побратима поета Володимира Вихруща. На Тернопіллі досі ліквідовують наслідки негоди. Сьогодні станом на 15-ту годину без сполучення або з утрудненим проїздом залишалися 87 населених пунктів. Найбільше таких у Зборівському – 25, Збаразькому – 13, Козівському – 11, Монастириському – 10 населених пунктів. Розчищають снігові замети 284 одиниці техніки та загалом 1500 працівників облавтодору, обласного управління МНС та комунальних служб. Рівень води у Дністрі за добу знизився на 16 сантиметрів, а порівняно з минулим тижнем – на метр, повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації Василь Майка. А тепер до вістей з України. Опозиція досі блокує роботу Верховної Ради. Думки українців щодо дій опозиціонерів у наступному відеоматеріалі. Опозиція також змінює тактику і стратегію. Ми йдемо піднімати людей. Ми всі знаємо, що у опозиції одна ціль – захват влади. Якщо ціна цієї влади – дестабілізація економіки, то нам не потрібна така опозиція. Да вони самі не можуть розібратися, що... И как? У них до сих пор лидера нет. У них единственная цель – захват власти. Власть любой ценой. Думаю, как прокормить свою семью. Нам нужно хорошую экономику, чтобы она хорошо работала. А вот этих призывов я вообще не понимаю. Что сегодня нужно нашему народу? Это развитая экономика, это работающее правительство, и в этом твердая позиция профсоюзов. Парламент должен работать. И мы считаем, что оппозиционным силам сегодня надо не акции проводить, не дестабилизировать ситуацию в стране, а начинать работать, в парламенте работать. Это обязанность народных депутатов. Если вы не хотите работать в Верховном Совете, не мешайте работать большинству. Ранее оппозиция никогда не ходила в правительство, чтобы мешать ему работать. Если сегодня вы не хотите работать в Верховном Совете, это ваша ответственность. Разница лишь в том, что сегодня правительство несет ответственность, а оппозиция не несет. Те, що ми боремось в парламенті, цього мало. І тому з наступного тижня опозиція вирушає в загальнонаціональний тур звертатись до людей і піднімати людей. Я не вірю в революцію. Ми що, стали жити краще? Нам потрібно житло, нові робочі місця. Ми хочемо працювати, ми хочемо гідну зарплатню. І до новин краю. На весняно-польові роботи потрібно більше мільярда гривень. Про це говорили на колегії Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Сільськогосподарські підприємства забезпечені власними коштами на 83%. Дефіцит – більше 180 мільйонів гривень. Звідки аграріям отримати ці кошти та про підготовку до весни – далі у сюжеті. Наша область у п'ятірці кращих регіонів України за показниками росту економіки. Про це повідомив заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Юрій Желіховський. Він також зазначив, що цьогоріч аграрії повинні, якщо не перевищити, то хоча б досягнути показників минулорічного врожаю. Хотів Валентин Анатолійович переказати, що таку динаміку треба зберегти, організовано підійти, готовність техніки і таке все інше. Ми будемо проводити в районі 27-го числа. Виїзну колегії обласної державної адміністрації ще раз розглянемо це питання вже з роздачею відповідних доручень і по виконавцях, і по службах. Під урожай 2013 року посівна площа господарств області становитиме майже 800 тисяч гектарів, що більше від минулорічних посівів майже на 2%. Найбільше планують посіяти зернових та зернобобових – понад половину площ, а також цукрових буряків та картоплі. До слова, посіви цукрових буряків цьогоріч планують скоротити. Посівна площа ярих культур у цьому році нас буде складати 494 тисячі майже гектарів. Що слід відмітити? Що в цьому році планується нарощувати далі площі під кукурудзи на зерно на 17,4%, овочі на 5,7% збільшення і кормові культури на 10%. Нині посіви озимих зернових на площах 158 тисяч гектарів у доброму стані після зими, 25% у задовільному стані.
Та погода лютує, тож про загальний стан озимини можна буде говорити пізніше. Ризики перезимівлі озими залишилися досить високі. Ми бачимо сьогодні природно-кліматичні умови, які є, і де буде перезволожений ґрунт, при збільшенні морозу, можна сказати, можуть бути проблеми з перезимівлею зимою. Але це ми далі продовжуємо моніторинг і працюємо над цим. Сільгоспвиробники також підбили підсумки роботи агропромислового комплексу області за минулий рік. За спеціально створеним рейтингом, в якому враховувалися основні галузі, а також обсяг і рентабельність продукції, на першому місці Бучацький район, на другому і третьому, відповідно, Теребовлянський і Підволочиський. В області зросли показники розвитку переробної галузі, зокрема виробництва цукру, спирту, пива і молока. Скоротили виробництво м'ясопереробна і хлібопекарська галузі. Про садівництво йшлося як про новий, однак перспективний напрямок аграрного комплексу. Вдалося стабілізувати розвиток тваринницької галузі. Щодо виробництва продукції тваринництва, то забезпечили практично приріст виробництва по всіх показниках. Будемо говорити, м'яса плюс 5,3%, молока 9,9% і яєць вироблено більше до попереднього року 9,4%. Найбільшими виробниками м'яса в нас є Тернопільський район 7,7 тисяч тонн, Теребовлянський район 6,2, Гусятинський 6,1. По молоку Кременець, це знову ж таки всі категорії господарств зупиняють. Кременецький район, Теребовлянський, Підволочиський і Бучацький. В області триває закупівля матеріально-технічних ресурсів та насіння і посадкового матеріалу. Забезпеченість міндобривами становить 94% від потреби, паливними – 97%. Нестачу коштів на весняно-польові роботи планують перекрити за рахунок банківських і товарних кредитів, коштів із державного бюджету. І на продовження теми. У Тернопільській районній державній адміністрації проведено апаратну нараду з питань організації комплексу весняно-польових робіт 2013, забезпечення реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича щодо розвитку фізичної культури та спорту, підготовчої роботи зі створення єдиного центру надання адміністративних послуг. Там побували кореспонденти ТТБ. Ще трохи і весна вступить у свої права, тому у Тернопільському районі на часі провести у стислі сроки комплекс весняно-польових робіт. Відрадно, що більше 80% озимих зернових району знаходяться у доброму стані, а для посіву ярих засипано більше 2,5 тисяч тонн зерна, що становить 136% до потреби. Сільськогосподарські підприємства придбали достатню кількість міндобрив. Вони повністю забезпечені пально-мастильними матеріалами, власною та орендованою технікою. Єдина проблема – брак обігових коштів. По питанню кредитів стоїть питання, чітко визначено, щоб кредити, які мають дати нам банки, дали не більше в 19%. Чому? Тому що згідно тих програм, які сьогодні є для промислового комплексу на рівні держави, то одна із програм йде погашення, повернення кредитних ставок в розмірі 15% сільськогосподарським товаровиробникам. То виходить, що під 15%, тоді 15% за рахунок держави, 4% залишається за рахунок господарств. Тернопільський район по праву називають спортивним. Немає такого тижня, щоб тут не проводили спортивні турніри, змагання. У районі діють 42 футбольні клуби, тобто у кожному селі є своя спортивна команда. В минулому році відбулося 55 культурно-масових заходів районного рівня, в яких взяли участь 7550 спортсменів, половина з них – школярі. В основному складі збірних команд України – Олена Підгрушна, Марія Кручова, Роман Підручний – вихованці районної спортивної школи. Поряд з досягненнями названої проблеми. Перше – це недостатній рівень фінансування. В районному бюджеті не передбачено кошти на будівництво, ремонт, облаштування спортивних об'єктів. Друге – слабка матеріальна база, технічна база. Спортивні споруди та інвентар потребують значного покращення. Приведення рік до рівня, який відповідає сучасним вимогам проведення навчально-тренувальних занять і спортивних змагань. У районі розпочато підготовчу роботу щодо створення єдиного центру надання адміністративних послуг. Це дасть змогу спростити процедуру та скоротити час видачі ліцензій, дозволів, сертифікатів, свідоцтв, атестатів, різного роду реєстрацію тощо. Що ми плануємо на цей рік?
Ми постараємося до травня місяця. У нас є два садочки. Це ГАІ Шевченківський і Великий ГАІ, де необхідно завести тільки меблі. І, я думаю, в травні місяці ми відкриємо. Промисловість, Тернопільський район, він завжди був локомотивом в цьому виді. 40% промислових виробництв Тернопільської області – це складає Тернопільський район. І тут ми лідерами, ми стараємося тримати цю позицію. У нас не відстає сільське господарство. За підсумками 2012 року агропромисловий комплекс зайняв друге місце в області. Сьогодні почався Великий піст. Він є найдовшим і найважливішим серед інших багатоденних постів. У цьому році триватиме з 18 березня по 5 травня. Це найсвітліший час для роздумів над своїм життям, молитов і покаяння. Перший і останній тиждень Великого посту найбільш суворі. Передбачають абсолютну відмову від м'ясних страв. Інші тижні Великого посту маємо обмежені тільки в середу і п'ятницю. І останній тиждень посту також маємо строгий піст без м'ясних страв з дозволом їсти молочні страви у вівторок і четвер. Є серед християн і такі, які протягом всього посту не вживають м'ясних і молочних страв. Духівники кажуть, це добра традиція. Але варто пам'ятати, що утримання від м'ясних страв без молитви і роздумів про духовне – це дієта. В першу чергу піст – боротьба проти гріха. Якщо людина зможе його подолати, відкинути ті злі звички, гнів, ненависть, гординю, заздрість, ті всі гріхи, значить вона стає ближчою до Бога. Її життя, її серце здатне Бога побачити, дійсно в тій благодаті завжди перебувати. Готові постити і тернополяни, у кожного свої табу на найближчих 40 днів. Відмовляюся від цього в більшості. Чогось такого, що, наприклад, от від кави відмовлюся повністю, можу так сказати. Відмовляюся від того, що я хотів. А я відмовлюся від того. Ну, чимось пожертвую. Насамперед, це якесь внутрішнє очищення, розмова з собою, осмислення своїх провин, якихось непорозумінь певних, знаходження консенсусу, внутрішнього консенсусу, ну, а також і намагання якоїсь дієти. В першу чергу, напевно, морально, якісь, напевно, звички треба буде трошечки обмежити, і в харчуванні треба буде, напевно, трошечки зробити паузу. Я дотримуюсь посту завжди і католицького, і православного, і всіх постів, тому що це дано Богом для того, щоб людина очистила свій організм і духовно, і фізично. Доробок за минулий рік представили науковці Тернополя на засіданні обласного осередку наукового товариства імені Шевченка. Наукова сесія, присвячена 140-річчю НТШ, відбулася в обласній універсальній науковій бібліотеці. Доповіді слухали і наші кореспонденти. Тернопільський міський осередок наукового товариства імені Шевченка почав роботу у 1996 році. У 2002 його появу задокументували, а недавно він переріс у обласний. Наукова сесія у березні стала традицією НТШ. Тут відзначають геніїв України, особлива шана Шевченкові. 9 березня – день уродин геніального поета. Я поклав від НТШ квіти до пам'ятника Шевченку. Було дуже холодно, йшов дощ, дехто там простудився, але все-таки це дійство відбулося, слава Богу. На мою думку, воно було надто політизоване, треба більше давати конкретні пропозиції і їх вирішувати. У довоєнні часи товариство НТШ виконувало роль неформальної академії наук. До сьогодні воно об'єднує науковців, які прагнуть ділитися своїм доробком з громадою. Міжконфесійна модель діалогу до і після Другого Ватиканського собору. Доповідь доктора історичних наук Елли Бестрицької відкрила зібрання науковців. Не оминули теми обрання нового папи і його ставлення до України. Сьогоднішній папа Хосе Маріо Бергольо починав свою діяльність під керівництвом греко-католицького священника Степана Чміля.
Він йому прислуговував. І є інформація про те, що він обізнаний східним обрядом, дуже добре ставиться до православних, а православний священник, єпископ православний, який зараз знаходиться в Аргентині, опікується православними, говорить про те, що на Різдво, на Пасху Бергольо приходить до них. Він дуже любить кутю. Українська кухня йому подобається. Історики, археологи, мистецтвознавці, медики, екологи. У науковому товаристві імені Шевченка є місце для кожного, хто займається науковою працею. Про природу Дністровської долини за дослідженнями експедиції Вацлава Гаєвського у 1929 році та Миколи Чайковського у 1997 році говорив доктор географічних наук Любомир Царик. Він зазначив, дослідження науковців підтверджують гіпотезу, що каньйон є унікальним музеєм просто неба. Дністровський каньйон не випадково привернув увагу дослідження Гаєвського, оскільки після степового покуття і медоборів вважався один із найбагатіших ділянок території Поділля. Із 1100 видів вищих судинних рослин середнього Подністров'я, які більше сотні належать ендемікам і рейтам. І фактично ботаніки вказують, що за особливостями флори цей регіон поступається тільки гірському Криму і українським Карпатам. Також професор повідомив, що цьогоріч в Тернопільському національному педагогічному університеті відбудеться наукова конференція, в рамках якої проведуть дослідження дністровських стінок. Науковці підбили підсумки роботи за рік, здобутком вважають вихід першого тому енциклопедії НТШ. Квіти спогадів. Творчий вечір композитора, заслуженого діяча мистецтв України Юрія Кіцили відбувся в обласній філармонії. Традиційно маестро присвятив його побратиму, поету Володимиру Вихрущу. Детальніше далі. Їх творчий тандем зародився 3 грудня 1995 року. З першого спільного концерту знайомство між поетом Володимиром Вихрущем та композитором Юрієм Кіцилою перевтілилося у довіру і співпрацю. 14 років немає Володимира Вихруща. Щороку навесні маестро проводить творчий вечір, присвячуючи його світлій пам'яті товариша. Як готується до концерту Микола Блаженко, чути метрів так за 5. Отож пропоную зайти за куліси і підглянути. Міжнародних та всеукраїнських конкурсів оперних співаків Микола Блаженко був знайомим з Володимиром Вихрущем, товаришує з Юрієм Кіцилою. Каже, особливо хвилююче виступати перед автором. Автор сидить у залі, дуже важливо і не помилитися, важливо передати той дух, який існує у вірші, а загалом у пісні, вже у романсі тоді, а не у вірші. Це надзвичайно важко, коли є автор, але разом з тим і воно спонукає артиста до творчості, до більшої уваги, може шукання більше в голосі якоїсь такої палітри, барви, яка би точно відобразила те, що хотів автор. З особливим настроєм на концерт поспішала делегація 17-ї школи Тернополя. Кілька років загальноосвітній заклад виборює право носити ім'я Володимира Вихруща. Також тут шанують творчість Юрія Кіцили. Минуле вже не наше, майбутнє ще не наше. Наше – це мить, це сьогодення. І це сьогодення ми підтримуємо щороку, тому що Юрій Кіцила співпрацював і продовжує співпрацювати із з Володимиром Вихрущем, який відійшов у вічність, але залишив величезну спадщину. За півгодини до концерту є час на спогади. Юрій Вітольдович згадує про містичний зв'язок, який досі є між ним і його побратимом. Каже, колись пан Володимир обіцяв познайомити його з Ніною Матвієнко. І дотримав слова. Сталося в 2009 році, коли давно вже не було Володимира Павловича, але я виступав на конкурсі з цією баладою «Чорнобиль – наш біль», а журі очолювала Ніна Матвієнко. Ось. Я отримав там найвищі оцінки, 60-ок, і це зрозуміло було, що Тернопіль переміг. Ось вам секрет успіху. Володимир Павлович, це все.
На концерті прозвучало багато нових творів, серед них – романси. За життя Володимир Вихрущ мріяв про спільний з паном Юрієм романс. Зараз таких на його тексти є більше 40. Творчий тандем відомий далеко за межами України. Глибокі тексти, покладені на чуттєву музику, слухають українці діаспори, жителі європейських країн і Китаю. Під час одних застролів в Німеччині, а в Німеччині багато є китайців, які працюють там, прямо в концертному залі мені передали записку і просили виконати «Не минайте села». Зворушений такою шаною, повагою та світлою пам'яттю про батька Анатолій Вихрущ. Я думаю, що батько, дивлячись з небес, сьогодні його душа, так, моє внутрішнє відчуття повинна бути задоволена. Від того, що прийдуть люди, від того, що побачать гарний концерт. Батька було багато друзів. Вони сьогодні підтверджують свою дружбу. Як це не дивно, коло батькових друзів лише зростає з кожним роком. І це файно. Дякую, тернополяни. І на завершення ще одна цікава новина. Цього року, не чекаючи традиційно 19 березня, на Тернопільщину прилетіли лелеки. Жителі Великого Ходачкова, що в Козівському районі, повідомили працівникам Тернопільського обласного еколого-натуралістичного центру, що птахи кружляли над їх селом і полетіли у напрямку Тернополя. Де осіли пернаті, наразі невідомо. В еколого-натуралістичному центрі кажуть, що погода не сприяє тому, щоб лелеки оселилися у краї. Крім того, птахи не матимуть що їсти. Та будемо сподіватися, що лелеки принесли на крилах справжню теплу весну. І найближчим часом березень таки порадує нас теплом, а птахи матимуть умови для життя на рідній землі. Тож, незважаючи на те, що на вулицях все ще лежить сніг, нехай у ваших серцях уже панує весна. Залишайтеся разом з нами. Гарного вечора бажає вам канал ТТБ і до зустрічі у наступних випусках істей.